Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні Страсна п'ятниця, 14 квітня. І спочатку коротко основні теми випуску. Контрабанда газотурбінного обладнання військового призначення. Спецслужби затримали двох миколаївців, які намагалися вивезти до Російської Федерації агрегати. Сьогодні Страсна п'ятниця. У соборі Різдва Пресвятої Богородиці відбувся обряд винесу і покладення плащаниці. Історичний Миколаїв. Як вивчити історію в ігровій формі та іншими очима подивитися на рідне місто, знають наші кореспонденти. Він отримав травму хребта та опинився в інвалідному візку. Ексклюзивне інтерв'ю Юрія Степанця, переможця відомого гумористичного шоу, далі у новинах. Отже, у Миколаєві СБУ запобігла спробі постачання до Російської Федерації газотурбінного обладнання військового призначення. Подробиці спецоперації – далі у сюжеті. Оперативники спецслужби затримали працівника держпідприємства та місцевого ділка на Гарячому. Вони намагалися вивезти з території заводу три агрегати, які призначались для контролю температури газу. Вартість обладнання – 124 тисячі гривень. Ці дії були зроблені на замовлення громадянина Російської Федерації, представника комерційної структури, пов'язаної з військово-промисловим комплексом Росії. Крім того, зловмисники намагалися вивезти 86 сопел для форсунок, а також штампи і печатки, що мали б легалізувати перед іноземною стороною викрадені комплектуючі. Відкрито кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України. Затриманим оголошено про підозру. Нині питання обрання їм запобіжного заходу вже вирішилось. Співробітник підприємства отримав 2 місяці арешту з правом внесення грошової застави, а його подільник отримав 2 місяці домашнього арешту. Наразі тривають невідкладні слідчі заходи. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. Ворожі міномети, БМП та гранатомети. У Міноборони розповіли про найгарячіші ділянки фронту. 2 поранених військових і 65 обстрілів за добу. Окупанти стріляють із забороненого Мінськими угодами озброєння. Там лягла міна? Так, 80-го калібру. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Терористи ведуть вогонь із важкого озброєння, звітує прес-центр штабу АТО. Незважаючи на досягнуті домовленості трьохсторонньої групи у Мінську про встановлення режиму тиші, російсько-окупаційні підрозділи продовжують збройні провокації проти наших військ. За минулу добу зафіксовано 65 обстрілів позицій Збройних сил України. Центром вогневого протистояння продовжує залишатись Приморський напрямок. Так, у районі Водяного по українських воїнах ворог гатив зі артилерійських систем, мінометів калібру 120 мм, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів. Мужніх захисників Широкиного накривав вогнем зі 120 мм мінометів, озброєння БМП, зенітних установок ЗУ-23-2. Наша воєнкорська група вирушає на одну з позицій поблизу Авдіївської промзони. Дорога тут складна і відкрита, тому ми вирушили до позиції саме цим транспортом. Захисників Луганського обстрілювали з мінометів. По оборонцях опитного ворог застосовував протитанковий ракетний комплекс, гранатомети та озброєння БМП. Зі стрілецької зброї відкривав вогонь по захисниках шахти «Бутівка». На Луганському напрямку з гранатометів різних систем ворог бив по оборонцям Новоолександрівки та Катеринівки. Двох українських захисників було вчора поранено. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Відлуння війни піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій завершили перший етап обстеження акваторії Чорного моря в районі острову Березань та Кінбурзької коси. Рятувальники шукали вибухонебезпечні предмети. Про смертоносні знахідки – далі у відеоматеріалі. Піротехнічний розрахунок аварійно-рятувального загону спеціального призначення виявив понад 200 боєприпасів часів минулих війн. Протягом одного тижня було обстежено близько 1 гектару акваторії. Дана робота проводиться в рамках загальнодержавної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Сьогодні завершальний день першого періоду проведення робіт. Виявлені вибухонебезпечні предмети будуть знищено контрольованим підривом. З урахуванням того, що в акваторії залишається чимало вибухонебезпечних предметів, а інколи такі подарунки вимиваються водою на берег, суттєво збільшується ризик виникнення надзвичайних подій та ситуацій. Тому у травні роботи продовжаться. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.
Вибухівку шукали в одній із миколаївських шкіл сьогодні. Щоправда, умовно так відзначили День цивільного захисту в загальноосвітній школі номер 31. Які заходи відбувалися та які навички відпрацювали школярі, розкажуть наші журналісти. На шкільному подвір'ї вишикувалась вся школа від 1 до 11 класу. Щороку керівництво навчального закладу розповідає дітям про небезпеки побутового характеру, про відпочинок на воді, у лісі тощо. Але вперше захід набув такого масштабу. У нас сьогодні будуть проводитися відкриті уроки для директорів Заводського району і гостей. Сьогодні будуть проходити показательні виступлення служби 101, 103, 104. Причем со всеми современными средствами техники. Олексій навчається у 10 класі. У майбутньому планує стати лікарем. Йому вже двічі доводилось надавати першу медичну допомогу у надзвичайній ситуації. Розповідає, знання, які не раз стали в нагоді, набув саме в рідній школі. Я спасав чоловіка, у нього був відкритий перелом. Це відбувалося на природі, він упав з гори, і приходилось йому обматувати руку, фіксувати її і доставить его в первый медицинский пункт. А также помог после пожара людям, у них были третья ступень ожога. Долучилися до заходу і співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, які систематично відвідують навчальні заклади та проводять профілактичні бесіди зі школярами. Діти у нас дуже розумні і обізнані. Інколи навіть не очікуєш, які вони розумні питання можуть задавати. І про вогнегасики вони багато знають. Але слід враховувати те, що діти за своєю природою дуже цікавляться усім. Тому не припиняється ця робота у жодному разі. Це не випадок такий окремий. Також у заході взяли участь кінологи, які разом з учнями шукали схований вибуховий пристрій. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Сьогодні Страсна П'ятниця. І сьогодні у соборі Різдва Пресвятої Богородиці відбувся обряд виносу і покладення плащаниці. Сотні вірян мали змогу доторкнутися до святині. За традицією, плащаниця є полотном, котре послужило для того, щоб огорнути тіло Ісуса, знятого з Христа, і покласти в труну. У нашому народі свята плащаниця користується справді великою шаною і любов'ю. Кожен з вірян вбачає в ній особливі чудотворні властивості. Конечно, жизнь, потому что я ждала этого момента, и вот он состоялся, он случился, и ну, какая-то как благодать, что ли, сошла. Для меня это благоговейно, волнительно, да, и благодатно. Ну, у меня в течение всей службы хорошее настроение. Таке плачевне, сострадательне і благодарне. Плащаниця представляє історію спасіння людства, яку Бог здійснив через хресну смерть та воскресіння свого сина. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом громадський порядок у Миколаєві на Великодні свята забезпечуватимуть понад 6 сотень співробітників правоохоронних органів. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції. Окрім патрулювання, поліцейські здійснюватимуть нагляд біля культових споруд, а їх в області понад 230. На Пасху ми плануємо перекрити рухання в районі центрального храму. Це вулиця Лягіна, це Потьомкінська частина, частина вулиці Сабона, тобто прилягаюча. Це для любителів, для владельців храму. У резерві залишатимуться бійці Національної гвардії. Не відпочиватимуть у Великодні свята й дільничні інспектори. В зоні їх відповідальності – побутові сварки, а також нагляд за городянами, котрі порушують закон, що забороняє зловживати алкогольні напої в громадських місцях. Я приведу деякі цифри. Значить, за квартал, за 3 місяці, по статті 178, це розпиття і появлення в п'яному виді, значить, составить 1254 протоколи. Це сотрудники зі Національної поліції. Також правоохоронці просять своєчасно інформувати поліцію в разі виявлення підозрілих предметів, фактів порушення правопорядку і законності. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем місцева влада має забезпечити широке інформування населення про урядову програму «Доступні ліки». Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в ході селекторної наради з регіонами. Нагадаємо, Кабмін запровадив програму «Доступні ліки» з квітня цього року. Програма «Доступні ліки» передбачає виділення безкоштовних медпрепаратів проти серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та бронхіальної астми, щоб максимально забезпечити українців безкоштовними ліками. Колеги, ми маємо з вами жахливі цифри. Дві третини українців помирають від захворювань серцево-судинної системи. Це є неприпустимо. І тому ми будемо розвивати в тому числі і мережу кардіоцентрів по всій країні, їх буде не менше 13 в цьому році, для того, щоб надавати людям необхідну допомогу. Але ліки, їхня доступність має надзвичайно важливе значення. Прем'єр особисто під час візиту до Кропивницького відвідав кілька аптек та поспілкувався з місцевим населенням. Після чого дійшов висновку, що далеко не всі люди знають про урядову програму та мають до неї доступ. Якщо взяти 15-й рік, друзі, вдумайтесь в цифру. В 15-му році померло від захворювань систем кровообігу 404 тисячі осіб. Уявіть, майже півмільйона українців. Ми маємо зупинити ці смерті. Я вважаю, що технологічно ми можемо повпливати і на зниження смертності, і інвалідності. Володимир Гройсман нагадав, що на програму уряду «Доступні ліки» передбачено півмільйона гривень. І у випадку необхідності прем'єр готовий знайти додатковий ресурс. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одну доступність. Доступність – це для всіх. Таким був один з основних меседжів тренінгу, який організували активісти проєкту «Inclusive Friendly». Слухачі, представники вищих навчальних закладів, шкіл міста та вихователі дитячого оздоровчого табору «Дельфін». На семінарі тренінгу присутнім нагадали, що в кожної людини є певні обмеження та особливі потреби. Інклюзія – це процес, який однаковою мірою необхідний для всіх членів суспільства, а не лише для людей з інвалідністю. Учасники тренінгу, прослухавши теоретичну частину, дізнались, як саме можна їм допомагати, та навіть мали можливість відчути на собі, як це – нічого не бачити чи пересуватись на візку. Для того, чтобы люди с инвалидностью чувствовали себя абсолютно нормально, мы хотим из-за этого, чтобы все остальные люди, которые не имеют инвалидности, прочувствовали на себе, как это. Чем можно помочь, как коммуницировать. Когда ты понимаешь, что ребенок – это есть ребенок, человек – это человек, и неважно, с инвалидностью он или без, ты автоматически перестанешь их выделять как особенных каких-то людей. Сьогодні в Україні питання інклюзивності зустрічається досить часто. До тренінгу з такою актуальною темою долучились і молоді вихователі та педагоги. Сьогодні на тренінгу присутствують вожатые дитячого лагеря «Дельфін», а також учащиеся школи вожатих, які готуються к літньому сезону, а також працівники народного образування. Ту інформацію, яку ми сьогодні отримали, буде полезна просто кожному громадянину нашої країни. Це дуже цікаво, познавательно і, как сказали наши ребята, заставляет задуматься. А это самое главное. На тренинге я получил очень много как теоретических, так и практических знаний. Это и, соответственно, что такое инклюзивное образование, где его можно использовать. И, в принципе, инклюзивное образование очень поможет в моей педагогической деятельности. За підрахунками, в Україні кожен десятий громадянин має певну форму інвалідності. Ідея проєкту «Inclusive Friendly» – донести до всіх, що наш обов'язок як громадян та як людей – бути інклюзивно привітними, розуміти потреби оточуючих та створювати рівні умови для життя кожного члена суспільства. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Голова апеляційного суду Миколаївської області та його заступники вперше прозвітували за 2 роки діяльності своєї установи. За цей час були і досягнення, і недоліки. Про пріоритетні напрямки роботи на майбутнє та, власне, і про досягнення, і про недоліки детальніше розповість Валентина Гурова. Останні 2 роки апеляційний суд працював над тим, щоб діяльність суддів була максимально прозорою. Для цього діє прес-служба, доступний веб-сайт та сторінка в соціальній мережі Facebook, де висвітлюються основні напрямки роботи. Крім того, судді-спікери беруть участь в інформаційних програмах на телеканалі «Миколаїв». З'їзд суддів затвердив концепцію інформаційно-комунікаційної стратегії діяльності суддів України.
Тобто мова йшла про те, щоб ми почали популяризувати свою роботу, щоб ми почали відкриватися перед суспільством, перед громадянами. Не закритими бути, а бути відкритими, інформувати, показувати. З метою поліпшення роботи судової палати в кримінальних справах апеляційного суду систематично відбуваються наради, в ході яких обговорюються результати судочинства місцевими та апеляційними судами області. Крім того, висвітлюються спірні питання судової практики та результати переглядів судових рішень. За ці два роки, поки я знаходжуся на цій посаді, апеляційним судом було розглянуто слідуючу кількість справ. Всього надійшло за два роки 4364 матеріали і провадження справи. Ну, я не беру до уваги всіх тих матеріалів, які відповідно до НСРД надходили, я їх не беру. Розглянуто за ці роки було 3550 справ. Деякі рішення судової палати в кримінальних справах апеляційного суду Миколаївської області були оскаржені в Конституційному суді. В касаційному суді за період, за два роки, було скасовано 76 наших рішень, а змінено 18. Всього 94 рішення було змінено і скасовано. Десь 33% змінених і скасованих рішень. Апеляційним судом Миколаївської області проводяться навчання для судей районів та міст, в ході яких представників установ націлюють на правильність розуміння закону та його застосування. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Вивчити історію в ігровій формі та подивитись на рідне місто іншими очима. Таку можливість мали учасники фуд-квесту «Історичний Миколаїв», який відбувся на вулиці Адміральській. Це вже четвертий квест, який організували співробітники Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва та студентський магістрат на чолі зі студентським мером. Організація квеста завжди проходить хлопотно, тому що потрібно продумати множество різних деталей, і составити сценарій, головне определитися з локаціями, составити завдання на ці локації. Мы сами хотели принять участие, но у нас немножко не получилось, но получилось поддержать полностью этот квест. Мета організаторів – долучити молодь до активного та інтелектуального відпочинку. У заході взяли участь 7 команд, по 5 осіб у кожній. Дуже цікаве було завдання насчет селфі, тому що всім було цікаво зробити якусь правильну позу, щоб було відповідати з локацією. Взагалі були цікаві питання, тому що в деяких були стихи, які ми не знали, але потім ми узнавали локацію по тому, про що стих. Моя спеціальність, історія та право. Ось іменно нам, як історикам, такі квести вони взагалі необхідні, та вони необхідні для всіх, адже кожен громадянин повинен знати історію свого міста. Переможці, окрім активного відпочинку, отримали квитки в кіно, сертифікат на відвідування квест-кімнати та стоматології. Наступний квест організатори планують влаштувати на вулиці Велика Морська. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Нові місця для дитячого дозвілля у Пересадівці урочисто відкрили ігровий майданчик. А ось чи сподобались нові гойдалки малечі, розпитували наші кореспонденти. Ініціаторами ідеї стали жителі селища. Саме вони звернулись до місцевих депутатів, створили проєкт майданчика та активно брали участь у його встановленні. Взагалі хотіла би подякувати в першу чергу нашим односельчанам, тому що достатньо було одного дзвінка для того, щоб люди зібралися, приїхали, прийшли. Вплоть до там, якщо не вистачало стройматеріалів, тягнули з дому, вставали, робили. На честь відкриття сільська громада влаштувала справжнє свято з піснями, клоунами та веселою музикою. На нього запросили й тих людей, без кого створення дитячого майданчика було б неможливим. Нічого такого нету в селі, як би сходити. Возле клубу дитяча площадка тільки і тут. Ну, а так взагалі хорошо придумали. Взагалі. Спасибо большое Івановій Надежді. Очень благодарний за це. Право перерізати червону стрічку надали Надії Івановій, яка однією з перших відгукнулась на прохання людей і за власні кошти придбала ігрові споруди для майданчика. Першочергово завжди відгукаюсь на
Отакі пропозиції на такі, ну коли хтось щось сам робить і треба трошечки допомогти, і воно зробиться все взагалі цілком і загалом. Так? І тому мені дуже приємно влаштувати дітям таке свято, яке буде і таке дозвілля. Дітям нове місце для ігор одразу сподобалось. Після урочистості вони швидко зайняли гірку та гойдалки. Тут навіть не вистачало горки, але тепер горка є і качелі теж. Бо коли ми приходимо, тут завжди качелі зайняті. Жителі пересадівки стверджують, що найприємніше бачити підтримку власних ідей та мати можливість змінювати світ своїми руками. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Коли маєш справжню мрію, віру в себе та багато терпіння, навіть інвалідний візок не перешкода. Молодий миколаївець Юрій Степанець став переможцем відомого гумористичного шоу. В чому секрет легкої вдачі хлопця із надважким діагнозом, знає наша Ганна Бадіна. Юрій, ми вас поздравляємо! 50 тисяч гривень ваше, ви побідітель нашого шоу! Це був другий штурм гумористичного шоу. Усі, хто подивився програму, зауважують – це не від жалощів. Перемогу хлопець отримав завдяки гострим жартам на соціальні теми. Я намагаюся шукати юмор в несмішному, можливо, в чому-то навіть свого роду. То, що багатьох людей удручає, заставляє опускати руки. Меня же это, наоборот, сподвигает на то, чтобы двигаться дальше и работать над саморазвитием. Хлопець талановито говорить про правду життя в жартівливій манері. Вот все говорят, что дороги у нас плохие, да? Ребят, это вы еще по тротуарам не ездили. Їздити тротуарами Юрко почав після невдалого пірнання у воду у вересні 2015 року. Він отримав ускладнену спинно-мозкову травму, зламав 6-го шийного хребця. Операція – 2 місяці у лікарні. Аби перемогти параліч ніг та частковий параліч рук, лише позитиву недостатньо. Сьогодні кімната Юрія – справжній домашній центр реабілітації. Але без допомоги фахівця не обійтись. В центрі ГУТа в Запорожжі місяць реабілітації стоїть 62 тисячі гривень. Навіть під час занять з реабілітологом він вправно жартує. Ми, коротше, в магазин йдемо, що кому взяти? Кока-колу? А вам? Руки нові, щоб не дрожала камера, так? Да? У новому ритмі життя тем для жартів хоч греблю гати. Лікарні, дороги, навіть будь-яка побутова дрібниця. Для звичайної людини цей гумор дещо новий. Я чесно, я вас прошу над цим сміятися, пускай нас замітять. Талановитий та працьовитий Юрій вже має перші нагороди. Грав у КВК, Одеській лізі сміху, творча та родинна підтримка, постійні багатогодинні заняття з реабілітації. Хлопець намагається встигати все. Найближчим часом збирається на Кубок мера команд КВК, що відбудеться в Південній Пальмірі. Поки тримав це все в секреті, але хочу удивити з командою своєї старої, нової, все старе, це добре забите, так? Да? Показати достойне виступлення, шутити на злободневні теми, на актуальні теми. Ось це найголовніше. Як це Юрію вдається? Відповідь очевидна – має здоровий дух, тому із усіх сил намагається буквально стати на ноги. Тож творче життя лише на користь. Показати людям, що, несмотря на всі, скажем так, неудачі, возможно, которые сложились с человеком, можно с них превратить в удачу, скажем так, в счастье, в радость, в юмор, в смех, чтобы своєю улыбкой дарить улыбку другим. Добра посмішка, але на вустах гостра і сумна іронія. Я думаю, в следующем випуску «Розсміши коміка» в любому случае ви услышите всі ці соціальні моменти, вплоть до того, що вот восьмой этаж я живу, а если поставить тут пандус, то он буде як самогон діда, да, десь градуса 80. Майбутнє хлопця може змінитися кардинально лише за фінансової підтримки. Ви можете допомогти Юрію продовжити заняття в реабілітаційному центрі та здійснити найбільшу мрію його життя – стати на ноги. Номер карткового рахунку ви бачите на екрані. Номер мобільного телефону Юрія – 093-544-22-23. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще один відеосюжет цього випуску – розмаїття фарби, екзотичні та рідкісні сорти. І все це у дворі жительки Миколаєва Інни Токаревої. Тюльпанова веселка щороку милує око городян, які мають унікальну можливість спостерігати цвітіння голландської квітки. Інна займається квітами вже понад 8 років. Її колекція налічує більше 150 сортів тюльпанів. Квіти допомагають жінці покращувати настрій. Свою садитьбу називає «тюльпанова веселка». Адже назва говорить сама за себе. Бо це справді веселка, різноманітні кольори тюльпанів, різноманітні форми. Дійсно таке враження, ніби потрапив у якусь казку. Не треба нікуди їхати за тисячі кілометрів, не треба сплачувати багато грошей. Просто ось ця наша весняна, справжня, звичайна, але така незвичайна краса. І мені хочеться, щоб якомога більше людей її побачили і якось, може, зраділи, може, посміхнулися, може, забули про якісь проблеми. Ну, трошки подивилися, що в світі не тільки негатив, а є і щось красиве. Інна ніколи не мала на меті розвивати тюльпановий бізнес. Квітами займається для душі. Все починало з бажання прикрасити власну оселю та подвір'я. На сьогодні квіти переживають перший спалах квітнення. І більшість людей навіть не здогадуються, наскільки вони різноманітні. Тобто ми звикли, що тюльпан – це червоне або жовте, бокальчик і все, що нам ще треба. Але насправді тюльпани є схожі і на троянди, і на піони, навіть на гоздики, на крокуси, на едельвейси навіть хтось каже приходить. Тобто тюльпан – це надзвичайно різнобарна, різноманітна квітка, вона дуже непроста. І весною, коли в принципі квітів ще не так багато, побачити оце все, ну, мені здається, варто. Воно дає якийсь заряд бодрості, енергії на весь наступний рік взагалі. Двері у селі Інни відкриті для всіх, хто любить квіти. Жоден з відвідувачів ще не пішов з порожніми руками. Адже барви так захоплюють людей, що ті просто не можуть відірватися від них. Ось так трапилось і з Людмилою. Для неї квіти – це хобі всього життя. Ну, это любовь в жизни. Муж всегда говорил, если на рынке я потерял свою жену, я знаю, где ее искать. Я обязательно ее найду в тюльпанном ряду, в цветочном ряду. Очень красивые и, в принципе, прекрасного нам не хватает, нам нужно это прекрасное, чтобы как-то гасить тот негативную сторону, которую сегодня мы имеем в стране нашей, хоть чем-то гасить этот негатив. Активна фаза квітнення тюльпанів триватиме ще максимум 2 тижні. То щоб побачити унікальну колекцію Інни, слід поспішити. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини цього дня, п'ятниці 14 квітня. Попереду 3 вихідні та велике свято, світле свято Великдень. Я бажаю вам усього найкращого, до побачення і бережіть себе.